вперше жарю маршмеллоу з бананами, і я не думав, що маршмеллоу буде таке смачне. Міні-пікнік зі смаколиками, а ще розваги на будь-який смак. Так святкувала свій випускний вихованці літньої школи вчительки Мері. 2 місяці діти навчалися у форматі літнього табору. Організувала школу представники благодійної організації «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії та вчителька Мері. Жінка-вчителька з Луганщини. В Ужгороді опинилася з часу вторгнення Росії. Без діла сидіти не звикла, тому одразу приступила до роботи. Ми провели незабутні 8 тижнів, я вважаю, вони були насичені пригодами, дослідженнями, експериментами, розвагами, навчанням. Все було максимально насичено і цікаво. Я впевнена, що діти ніколи не забудуть літню школу вчительки Мері. І я дуже щаслива, насправді, за таку можливість відкрити такий проєкт і довести його до фіналу. Дякую за це велике благодійні організації «Карітас». У нас були дітки з різних регіонів України, в тому числі багато вимушено переміщених діток, для яких це було просто як божий дар. Навчання організували в ігровому форматі. Діти розказують, чому навчилися за 2 місяці. Мені сподобалося, що я граю з друзями. Мені сподобалося, що там є багато різних дітей, які можна познайомитися і подружитися. Ми займалися математикою. Я дізналася, що як рахувати пірамідки. Окрім того, вихованці встигли за цей час і поподорожувати. Мені сподобалось, як ми їздили в Австрію. Там було круто. В Австрії там був замок, і це був готель-замок, і ми там були, і навіть ходили всередині замку, було дуже круто. Задоволені навчанням не тільки діти, а й їх батьки. Це були не тільки розваги, а в першу чергу і навчання. Кожний тиждень був тематичний, як географія, математика, екологія. Дітям надзвичайно сподобалося, тому що вони, по-перше, здобули хороші знання, розширили свій кругозір, а також познайомилися з багатьма дітьми. На випускному всі отримали символічні дипломи про закінчення літньої школи. Меріш розповідає, разом з представниками «Карітаса» вже обдумовують ідеї для чергового проєкту.